Жінка-медик. Вона найкраще подбає про здоров'я пораненого. Жінка-розвідниця викличе меншу підозру у ворога. Жінка-снайпер має непритаманну багатьом чоловікам особливу витримку. У лавах Збройних сил України зараз понад 50 тисяч тих, хто донедавна у повсякденному житті носив спідниці та великі підбори, а тепер берці та кітелі. У мене нормальний стандартний розмір. Я завжди, якщо я собі щось купую 46-го розміру костюм, наприклад, зручний, то він в мене 46-й верх і 46-й низ, і все нормально лягає. Тут, значить, коли цю форму замовили, в мене вийшло, що штани, ну, таке більш-менш, чоловіку подобається. А кітель, ну, реально на мені як лантух з довгими дуже рукавами і якийсь такий, він, ну, не знаю, я не зрозуміла. І я навіть не розумію, як його можна ушити, щоб він був придатний для носіння. Ушивати мало не кожну деталь військового одягу доводиться багатьом українським жінкам, що стали на захист країни, ділиться Леся Филимонова. Вона служить в одному з підрозділів територіальної оборони. Ділиться, жінкам в українському війську видають чоловічу форму, навіть спідня білизна великих розмірів. Насправді забезпечення дуже залежить і від роду військ, і від місця розташування. Якусь частину форми, ну, на самому початку ми отримували ще від Міністерства оборони, але це переважно була чоловіча форма від великих розмірів. Ну, як великих, ви розумієте, що середня українська жінка, вона розміру 48. А чоловіча форма починається з 50-го розміру. І тут питання не лише у привабливості, наголошує наша героїня. Проблема в тому, що виконувати бойові завдання в одягу великого розміру складно. З ним незручно. Тобто ти мусиш на кітель вдягати бронежилет. І, тобто це ось не тому, що воно не гарно, воно мені там талію, груди не підкреслює. Воно починає це збиватися, зминатися. Це дуже, ну, реально дуже незручно. Тому кітель я, в принципі, не ношу. І, ну, багато хто з жінок також їх не носить. Леся ділиться, коли вперше поміряла бронежилет, мало не впала. Важкий та плаский, він давив і навантажував спину. Згодом нашій героїні подарували спеціальний анатомічний щиток, де плити мають вигін по формі грудної клітини. Але більшість наших захисниць таких не мають. Доводиться терпіти незручності або шукати все самостійно. І турецька чоловіча форма ідеально сідає на жіночу фігуру. Так, тобто це не ідеал, не те, так, це ми прагнемо до ідеальної жіночої уніфікованої форми. Берці також в Туреччині, вони є аналогом дуже крутих американських берців, які коштують там просто шалених коштів. Ми знайшли аналогічні, і вони дуже якісні. Тобто всі дівчонки, яких отримують... Волонтерська організація, яку очолює Ксенія Драганюк, працює з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Замовляє з-за кордону бойові сорочки, штани, кофти, футболки. Серед найпопулярніших замовлень – жіночі берці. Гуманітарки – це те, що ми відправляємо абсолютно всім, не зважаючи на те, де знаходиться дівчина, чи на передовій, чи зараз там на третій, четвертій лінії якісь фронту. Не менш популярне замовлення – бронежилети для жінок. Вони трохи легші, але за рівнем безпеки не поступаються чоловічим. Коли ви одягаєте бронік, ви одягаєте рюкзак парамедики наповнений і всю амуніцію, тобто в сукупності це буде понад 10 кілограм, так, ваги, і коли ми заощаджуємо хоча б там 2-3 кілограма, це дуже відчувається, і це надзвичайно класно полегшує їхнє життя на фронті. Плити. Вони дуже класно витримують всі абсолютно кулі, і навіть 308 калібр, а це просто топ. Також волонтери забезпечують жінок на фронті товарами першої необхідності. Ми все це почали пакувати, тобто там прокладки, резиночки для волосся, бальзам для губ, тому що губи страшно пересихають, коли ти постійно 24 на 7 на вулиці, це зволожуючі крема і так далі. Ми весь цей список собі виписали і потім просто покращували цей набір за рахунок того, що ми чули. Так, мені там треба присипка, наприклад, або мені потрібен гель для інтимної гігієни, мені потрібні вологі серветки, ми все це зібрали докупи і вийшов ось такий от наборчик, який ми зараз відправляємо до дівчат.
А спільно з державними структурами волонтери розробляють лекала жіночої військової форми, яка буде зручною і яку не доведеться перешивати. А щоб кожна наша берегиня могла звернутися по допомогу до волонтерського центру, команда розробила сайт. Там жінки у військовій формі можуть замовити все, що потрібно їм для комфортної служби. Євген Онопрієнко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».